На початку Майдана активну молодь, скидавши бандитську уладу, клеймували провокаторами. Пізніше вас визнали героями Революції Гідності. Шмат хто з вас першими пішли на фронт боронити Україну від російської агресії. І пропаганда Мордора поспіла прилічити вас до карників. Недавно ми означали з вами День українського доброохотника. Киевский режим Беларуси так само прозвал нас наемниками и карниками, коли мы подставили вам плечо у борьбе за свободу Украины. Нащадки большевиков кричали нам у спину провокаторы, коли мы отбивали у пособников Лукашенко своих громадян и закликали очистить уладу Беларуси от узурпаторской нечисти. Побратими українці, сьогодні ми тимчасово позбавлені своєї батьківщини. І кожен день наші ряди ростуть в українських містах. 25 березня – День нашого національного самовизначення, День волі. Ми закликаємо вас стати з нами в щільні ряди і показати білоруській нації, що День волі незабаром. За нашу і вашу свободу! За нашу і вашу свободу! За нашу і вашу свободу! За нашу і вашу свободу!